У протистоянні копи проти порушників знову втручаються судді. Цього разу на друзки розносять фіксацію порушень трукамами. Що тут сказати? Скільки б сил не витрачали поліцейські на фіксацію порушень радарами, щоразу щось іде не так. Більше знає Володимир Карабан. Трукам знову зламався. Принаймні так вирішив суд у Краматорську. Скасовано постанову, винесену поліцейським про притягнення до адміністративної відповідальності у виді штрафу в розмірі 510 гривень. І закрити справу про адміністративне правопорушення. Підстава елементарна. Копи надали тільки відео та фото із приладу. Проте довести, хто саме був за кермом, не змогли. Справа у тому, що для фіксації на ось цю от камеру фактично не потрібно підтверджувати особу водія. І постанова висилається на власника транспортного засобу. Натомість трукам працює трошки інакше. Фіксація відбувається не в автоматичному режимі, і поліція має довести, що за кермом знаходилися саме ви. Тобто на фото, де красується ваше авто, потрібно ще чітке зображення вашого обличчя. Як то кажуть, персональна відповідальність. Інакше фото не є доказом порушення. Рішення, яке от зараз ми обговорюємо, воно фактично може стати початком кінця автоматичної фіксації. Той конституційний принцип, який зараз застосовано в цій справі по трукему, що не встановлено особу, яка притягається до відповідальності, цей же самий конституційний принцип повинен лягти в основу відміни цієї автоматичної фіксації, яка є сьогодні. Тож, ймовірно, скоро на нас чекають чергові зміни законодавства щодо фіксації порушень. А поки все залишається, як є, пам'ятайте, їздити правильно треба не через загрозу штрафу, а щоб вберегти себе та решту учасників руху.